Проголошую День жіночого підприємництва 19 листопада. Вітаю всіх жінок. Офіційно в Україні оголошено День жіночого підприємництва. Відтепер щороку він відзначатиметься 19 листопада. Церемонія пройшла під час третього форуму «Big Brands» в Одесі, на який приїхало близько 300 делегатів з різних країн. Это день внедрен международной организацией WET, Women Entrepreneurship Day при ООН. И этот день празднуется во всех развитых странах мира. И это важно поддерживать женщин-предпринимателей, потому что это та сила, которая разовьет экономику мира. День жіночого підприємництва сприятиме розвитку ділової активності в Україні. Цю подію засвідчили представники Одеської обласної державної адміністрації та муніципальної влади. Активність жінок, самореалізація – це дуже важлива запорука успіху і родинного, і державного. Ми, безумовно, будемо надавати будь-які всілякі сприяння для того, щоб наш бізнес розвивався, щоб були створені абсолютно прозорі, нормальні умови для його ведення. Тут річ йде про ділі, про смислі житті, про качестві відношення к своєму ділу. Дуже важливий стратегічний смисл і характер для нашого міста, регіону і для всієї країни в цілому. День жіночого підприємництва – це більше, ніж нова красива дата в українському календарі. Це визнання роботи жінок і результатів їх діяльності. Проголошення Дня підприємництва в Україні – це дуже велика подія. Це робить жінок, які сьогодні у бізнесі, видимими. Самі українські традиції жіночих об'єднань вже понад 12 років. Першим таким майданчиком став клуб успішних жінок. Саме тут леді у червоному почали проводити красиві зустрічі. Далі створювались перші благодійні та бізнес-проекти. До клубу почали приєднуватись нові жінки, які шукали однодумців та самореалізації. Мы охватили уже практически всю родную нашу страну, Украину. Доказательство сегодняшнее наше заседание, на котором присутствуют самые умные, самые красивые женщины из разных уголков Украины. Это те женщины, які не чекатимуть, коли хтось щось зробить, а вони вже сьогодні змінюють нашу країну і світ на краще. Наразі клуб успішних жінок – це глобальне громадське об'єднання з амбітними цілями та сильними цінностями. А приєднання до міжнародної ініціативи ООН «Дня жіночого підприємництва» відкриває нові потужні можливості для розвитку. І ми хочемо створювати ті проекти, які розвиють нашу країну дуже добре, які розвиють мир, відносини між странами, укріплять ці мости і будуть полезні. І це все совмістить жінок в проект World Women Business. Ділова частина форуму «Big Brands» завершилась нагородженням видатних жінок та обранням регіональних амбасадорок «WET Україна». Це почесна місія, вона означає, що кожна з учасниць робить свій внесок у розвиток жіночого підприємництва в Україні та у світі.